Ковід нікуди не зник і досі залишається однією з небезпечних інфекцій, особливо в осінньо-зимовий період. Наразі 14 штамів коронавірусу циркулюють в Україні. Нового поки не виявлено, але це питання часу, зауважив заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар країни Ігор Кузін. А натомість фіксують збільшення хворих серед дітей. Починаємо реєструвати перші ознаки збільшення кількості нових випадків інфікування. І, до прикладу, якщо візьмемо останній тиждень, то було зафіксовано більше 4 тисяч випадків інфікувань. Якщо взяти тижнем раніше, то це було лише 2 тисячі пацієнтів, які реєструвалися по території усієї країни. Тобто зростання майже в 2 рази, і насправді це лише перші ознаки підйому саме рівнів захворюваності. Зросла і смертність від ковіду тільки за останній тиждень у понад 2 рази. Найбільше летальних випадків серед літніх людей. Медики б'ють на сполох і нагадують, вакцинація залишається дієвим способом профілактики інфекції. Ігор Кузін наголосив, для кожного українця розроблена схема базового курсу щеплень. Складається з 3 щеплень. Це 2 дози вакцини, і після того, через 5 місяців після отримання базового курсу вакцини, робиться 1 бустер. Ця базова рекомендована схема є базовою передумовою того, щоб людина набула імунітет проти коронавірусної інфекції. Якщо подивитись зараз на статистику, то 880 тисяч українців, вони не отримали ще 2-гу дозу, і понад 12 мільйонів – 3-те щеплення. Тобто щонайменше 12 мільйонів українців, вони не мають повноцінного захисту проти коронавірусної інфекції. Щороку 6 мільйонів українців стикаються з інфекційними захворюваннями, 98% з яких – це грип та ГРВІ. В цьому епідемічному сезоні буде циркулювати віруси грипу групи А і Б, і скоріше за все, що циркуляція почнеться не раніше, ніж грудня місяці цього року. Не передбачається, що цей сезон буде якимось особливим або вкрай важким, але разом з тим саме від грипу щорічно помирають від 300 до 500 тисяч українців із-за того, що грип на фоні важких супутніх захворювань, на фоні цукрового діабету, на фоні імунокомпрометованого станів, на жаль, має доволі важкий перебіг. Щодо Закарпаття, у регіоні трохи нижчі показники, ніж середні по Україні, і немає 90% колективного імунітету до жодного інфекційного захворювання. Окремо зупинилися на протидії поліоміеліту. Так, майже половина дітей від запланованої кількості вже вакцинували. Надалі закликаю і надалі говорю про вакцинацію від поліо, а також щодо кетчап компанії, наздоганяючи нашої компанії проти основних 3 захворювань, да, епідемічний паротит, кір і краснуха, який, на жаль, знову ж таки, закарпатські не є самими свідомими. Ми маємо трошки, але нижчі показники від середньоукраїнських показників 49,5. Але якщо ми говоримо, знову ж таки, кетчап, ми наздоганяємо наші ті моменти, які ми не доробили. 53% – стан вакцинації серед дітей на Закарпатті, а має бути 64%, каже Анатолій Пшеничний. Тому варто активізуватися і подолати відставання, беручи приклад із закладів, які перевиконують план. По Хуцькому району Міжгірський центр ПМСД, де на 160% виконав, Тячівський центр понад 120%, Середнянський, Чопський, Полянський 100 і більше відсотків. Хочеться все рівно все ж таки привернути увагу Великолучківський, Ужгород, місто прикро, але кожна третя дитина вакцинована від тих, які мали би вакцинуватися. Воловець, Турія, Ремета, Перечин, Берегівський, Кольчино. Ці центри ПМСД 30 і менше відсотків від дітей. Медики закликають українців бути свідомими, вакцинуватися і берегти здоров'я не тільки своє, а й оточуючих. Адже превентивні заходи – це дешевше, ніж лікування.